Вітання в ефірі програма «Гість міста». У Полтаві український публіцист, прозаїк, журналіст Олександр Балабко презентував свої нові книги «Острів'яни» і «Тату на кавуні». Давно вже киянин Олександр Васильович вважає, що саме Полтавщина є духовно-письменницьким серцем України. А Микола Гоголь, річницю з дня народження якого відзначили нещодавно, взагалі свого часу став першим захопленням Олександра Балабка. І сьогодні письменник – гість нашої студії. Вітаю вас. Добрий день. Олександре Васильовичу, ваше життя і подорожі заслуговують на окрему розмову, для якої вряд чи вистачить часу в один ефір. Свій життєвий досвід ви трансформуєте у своїх книгах і про що найбільше любите писати? Безумовно. Ну, я передусім хочу привітатися з любими полтавцями. Прекрасне ваше місто. Я сьогодні походив по ньому. Я стільки рясту в місто ніколи не бачив. Київ – це десь парк треба йти, а це просто квітуче, гарне місто. І я їду туди, як у кожного письменника, якась як Мекка на поклоніння. Ось уже вкотре, років 20, я їжу, презентую свої книжки і шаную, вшановую і моїх героїв. А мої герої – великі українці у світі. Ну, жоден з них такий би мовив, який не пов'язаний із Полтавщиною. І Микола Гоголь, безумовно, і Михайло Коцюбинський, і Володимир Винниченко, і, безумовно, Марія Башкірцева, от, і Серж Лефар, наш відомий танцівник, от, і Леся Українка. І тому, коли так от перераховуєш, то дійсно Полтава – це осердя України, і всієї його духовної, інтелектуальної такої міці. Свій життєвий досвід, безумовно, почав я писати вірші давно, ще в шкільному віці, потім забулося це все, і факультет журналістики Київського університету, і далі думалося, це я ніколи не повернусь. Повернувся до прози, вже в такому віці, вже більш солідному. Мені сказали, що інакше так і треба, бо визрів і здібності, і певну потяг до такої прози, подорожня проза, і ще і балітризована про великих українців. Ну, цей жанр такий, він присутній був в літературі Франції, Росії, які могли виїжджати кудись у світах. А коли була завіса, то ніхто ж ми не могли, ми тільки мріяли, що колись там будемо в Парижі. І от перша така повість «Римське щастя» Миколи Гоголя. Ми знаємо, що Микола Васильович там в Римі писав і «Мертві душі», він там був молодим, він був там натхненним, йому писалося, йому творилося, в нього багато було друзів. І от тому випадково ця перша повість так і називалася. Я пройшов стежками його, побув у Римі, і зараз, от минулого року я вже був стежками Соломії Крушельницької, але тим не менше, все-таки я пішов по тих стежках, і водограй Треві, звідки він черпав воду, і коли диктував на біло свої глави з «Мертвих душ», він випивав цілий графин цієї води цілющі. І це не випадково. В цьому водограї Треві найсмачніша вода взагалі в Римі, бо вона тече десь з гір, із акведука, ще Агрипою прокладеному. Неймовірно цікаво. Вулиця, де меморіальна дошка, де квартира, Страда Феліче, Страда вулиця Щаслива, зараз вона Сістіна. От, далі палац Берберіні, де він прогулювався на терасі, де співав, коли йому вдавалося гарно написати, витворити, випистувати главу. Він колись згадує один його із друзів. Він, каже, взяв парасольку обов'язково носив, хоч був дощ, не був. І він вирішив потанцювати український танець і заспівати українську пісню. І от я ходив тими вуличками, думаю, де ж він отут затанцював? Де він тут прогулювався? Ну, тераса палацу Берберіні, зараз там галерея античного мистецтва зберіглося. І от я в вересні минулого року якраз походив по тій терасі і ще раз. І взагалі неймовірно. Рим, таке враження, що він зберіг пам'ять про нього. Всі три адреси, які, де він жив, зберіглися, навіть вулиці такі назва. От я навіть цього разу вже побував в майстерні Іванова, цього відомого художника, який написав картину «Явлення
Христа народові, де зобразив профіль Миколи Гогола, який найближчий до творця, коли він з'являється, то там була майстерня. Хто там тільки не перебував? І Жуковський, і Гоголь, і українські письма, живописці, і Айвазовські. От. І там от саме постояв біля тієї майстерні, де крокував наш Микола Васильович. Тому, звичайно, життєвий досвід переплавляється, але великі українці, але потім, от дивіться, 18 року ми був урожайний такий, і вийшло аж дві книжки. Це «Тату на кавуні» – це проза, мала проза. Це оповідання, і кумедні, і смішні. Автор передмови Василь Партяк, наш відомий публіцист, якого недавно, і письменник, і новеліст, і кіносценарист, якого недавно не стало, на жаль. Він пише, що це оповідання про рослин, тварин і людей. І про взаємовідносини. Тату на кавуні не випадково, це кавун, який там розтатуйований був равликом десь під гарбузовим листям, і потім його знайшли і вирішили, що це унікум. І сам цей кавунчик думає, що це я унікум, що це в мене кудись в музеї, це кудись на виставку. І от люди, така, знаєте, хочеться слави, якогось такої вершини. І от я трошки кипкую, як Микола Васильович Гоголь, із прагнення людини, якоїсь такої дрібниці виписати, думаю, що це вже щось ми такого знайшли. От. Ну і далі теж виринає тут навіть Микола Гоголь і Михайло Коцюбинський в оповіданнях уже. Один із героїв лежить у палаті, йому зробили операцію на грижі. І йому являється, що він лежить в одній палаті з Михайлом Коцюбинським напроти собору Володимирського у Києві. Дійсно, він там лежав в цій клініці. А Гоголь, усмішка Гоголя, оповідання, де Гоголь мене провчає. Ну, не мене, ну, автора цього героя, що десь задер нос письменник, думає, що от він вже Бога за бороду схопив, що в нього вже, от він на Шевченківську премію, йому сниться, що Гоголь стоїть в аудиторії, в університеті, який висуває мене на Шевченківську премію. Це не ваші сни випадки? Це домислено. Але коли отямився, прокинувся цей герой, а це вже я, виявилося, що він загубив закордонний паспорт. Побувши один день в Римі, сходжуючи стежки Гоголя вкотре, думаю, ну що ж я цілий тиждень робити? Я вже все-таки обійшов, який я молодець. І він мене вкрав паспорт. І потім оці пошуку його, де він дівся, в номері, все. Уявіть собі, це був випадок дійсно, там нафантазовано дві третини. Паспорт упав між ліжком і стіною. І не впав на підлогу, а завис. І вже все перешукаючи, я бачу, що така смужечка червона цього паспорту. Я ледве не затанцював і хотіли з гімн України навіть співати. Уявіть собі, загубити в Римі паспорт через один день перебування. Це була б депортація, всі там процедури в нашому посольстві. Це б не який там був Рим, який там був Гоголь. От. І таким чином, каже, і в кінці в оповіданні, я кажу, дякую, Микола Васильович, за науку, що не треба задирати носа. І часом він так іноді робить певні такі каверзи. Коротше, ваших історій життя вам вистачає на книгу. Безумовно. Хто ваш читач? Читач, ви розумієте, по-перше, дуже вдячний читач. Я просто можу похвалитися, що читач, навіть перед своїми колегами, він може ширше, ніж просто прозаїка чи просто поета. Оскільки тягнуть мої герої. Якщо повість про Михайла Коцюбинського на острові Капрі, останні найдраматичніші роки його життя – 4. Тут і закоханість в жінку молодшу, а дружина – 4 дітей. Тут і перша поїздка на острів Капрі, де він був мекою тоді літературною всієї Європи. Там його визнали, там його знали. Він був перекладений на майже всі європейські мови. А в Чернігові його знали як працівника нудного статистичного бюро. Вранці він їздив на коні з дружиною, там десь вони працювали по вулиці Сивірянській. І його не знали як письменника. А тут він на
крилах, а тут хвороба, і тут треба вмирати. Тому і Гоголь, і Коцюбинський, Марія Башкірцева, це хто знає добре образотворче мистецтво, хто знає щоденник її, теж Полтавка. От. Ну, безумовно, Серж Лефар теж пов'язаний з Полтавщиною, бо друга дружина батька Сержа Лефаря у Києві була з Полтавщини, Дяченко Марія. От. Тому це все, де хто балет, звичайно, вони хочуть прочитати повість за листами митця. Між іншим, дуже цікаво, теж з Полтавщиною пов'язано. От восьмий рік відбувається конференція міжнародна, можливо, хтось із глядачів знає, чув і пам'ятає, чотири країни – Франція, Україна, Росія і Америка. Приїхали люди, міжнародна конференція в травні, буяє Полтава, цвіте бузок, їдемо в Деканьку, їдемо в Черняківку, там, де пов'язано все з Марією Башкірцевою, галерея ця художня, раритетні такі якісь речі прибули до Полтави, до музею. От. І постає Марія в зовсім такому незвичному стилі. Книжка якраз у мене вийшла «З Ніцці до Мужена, від Башкірцевої до Винниченка». Це поїздка на Блакитне узбережжя. Я поєднав Володимира Винниченка, який упокоївся недалеко біля Ніцці, в Мужені, там могила його, і Марія Башкірцева, Ніцця, яка випистувала її. Там є меморіальний такий пам'ятник на променад де Зангле, написано, тут була віла Марії Башкірцевої, де вона жила. І в музеї Жуля Шаре там найбільше зібрання її творів. От. І мене садять поряд із мистецтвознавцем із Києва, з Наталією Асєєвою, яка, вона кандидат мистецтвознавства, вона займалася українськими, французькими зв'язками мистецькими. Архієпенко, початок 20-го століття. Я її знав по публікаціях, бо я працював в газеті «Культура і життя» довгий час. От. І ми розговорилися, я кажу, я тільки що приїхав із Парижа, мене цікавить Олександр Вертинський, взагалі міграція першої хвилі. От, на його тлі, там не тільки він, а й українська еміграція, і грузинська, і різна. Я кажу, і заходив я в Гранд Опера, там є музей, от такий бібліотека-музей, і там є лефарівські сценографії, макети його. Я кажу, мене цікавить Серж Лефар, бо Вертинський про нього лишив дуже гарні спогади. Одні з них, вони дружили, обидва кияни дружили, зустрівшись у Парижі. Вона каже, ви знаєте, що я вам скажу, у мене бабуся, сестра бабусі, Марія Михайловна Дяченко, Лефар, була другою дружиною Лефаря. І ми родині зберігаємо його архів. Листи, листівки, візитки, знімки унікальні, які ніким не розібрані. Де ще 10 листівок із усієї Європи до батьків. Добрий день, тато, мама, як я перебрався через закордон, я приїхав в Монте-Карло, у мене Дягилєв, значить, я вже там певні кроки. Ну, одне слово, неймовірне сказав, я говорю, як? Восьмий рік, початок 21-го століття, хіба може бути таке, що щось десь не розібране від таку велику людину, керівник балету Гранд-Опера, хореограф, викладач Сорбони, орден Почесного легіону, він ніколи не брав громадянство, вважав себе українцем до кінця. Він каже, я українці буду згадувати цю мою батьківщину. Він перед вступом, наприклад, до гімназії на пам'ять знав весь Кобзар Шевченка. І коли ми закінчили цю ж уже конференцію, побували, я прийшов до неї на квартиру і так на 3 роки там і лишився. Ну, це образно сказано, вона мені віддала цей архів, і вийшла книжка «Київ Іринівська Лефаря. Повість за листами митця». Я простежив кожну цю листівочку, про що він писав, порівнював її з біографією його, а його спогади видані у нас в 94-му році про якраз перші сходинки про Київ і про перші сходинки до слави. От. І тому це була настільки цікава робота, 3 роки праці, і вийшла ця книжка, вже ось вона розходиться, вже не так про Лефаря багато знаю, що треба друге видання робити. Тому весь звичайний досвід, і він якось весь час натякає на Полтаву. От я сьогодні походив по цьому місту, і я дуже люблю, і коли спуститься від музею краєзнавчого, від пам'ятника Шевченка, там є Панянський бульвар і вулиця Панянка. Ну, ви знаєте, такої вулиці буквально ось центр. Ну, я от сьогодні побув на початку 19 століття. Це я чого я люблю, бо там
за спогадами і за фрагментами з мертвих душ, там якраз оселився Микола Гоголь юний з братом Іваном, коли його із Васильівки перевели вчитися тут у училищі земському. І вони там винаймали, жили у старенької бабусі, у будиночку такому. І от він пише, ця бабуся вранці ходила на базар. От. А потім, коли приходила, починала сушити свої панчохи на самоварі. Уявіть собі, яка картина. Значить, цей, були яблуневі садики, от я сьогодні пройшов, цвіте цей ряд, цвітуть первоцвіти, і ці будиночки приватні, і яблуневі садки, і зеленіє трава. І думаю, що ну ти ніби як перебуваєш. От, тільки що був на початку 20 століття пам'ятник кавалерідзе на Майдані біля історичного музею, спустився 19-те. Тому я дуже люблю Полтаву. Олександр Васильович, я думаю, що вам пора закінчувати з Києвом і осідати тут у нас в Полтаві, тому що ви говорите про наше місто, знаєте, як закоханий чоловік, про об'єкт свого кохання. Це точно. Тим більше, що в мене давно живе моя однокурсниця Лідія Миколаївна Віценя, мабуть, глядачі її добре знають. Вона очолює відділ культури в Зорі Полтавщини і поетеса наша курсова, яка почала писати вірші ще в школі. І вже, коли ми всі з'явилися, більше того, я її знаю ще з 10 класу. У нас теж були такі семінарії в часів мого шкільництва, коли нас посилали від кожної області кращих поетів, прозаїків і цей на зльоти під час січневих канікул. І от ми зустрілися з Лідою Сіробаб, вона тоді була Сіробаб, і з Василем Герасим'юком, і з Наталкою Матюх, Валентина Давиденко, поетеса київська, Василь Герасим'юк взагалі лауреатом Шевченківської премії став. І це був 72-й рік, січневі канікули. І потім ми всі зустрілися в університеті, хто на факультеті журналістики, а хто на філологічному. Тому це приємно і, ну, як згадати юність, у нас була вчора зустріч у бібліотеці, ця книжка, і, звичайно, ця книжка, це вже таке друге видання Микола Гоголя «Між пеклом і раєм», це така романізована біографія. Ну, я написав втричі більше, але видавництво сказало, що от ви робіть буквально там 200 тисяч знаків, щоб така була популярна книжка. Це найбільш тиражна книжечка, наклади її 3 тисячі, і вона дуже гарно розходиться. А далі книжка, в мене є друг, я ж, по-перше, із Чернігівщини родом, і коли мені було 5 років, ми з батьками, з мамою, з бабусею вирушили на далекий острів Сахалін. 60-ті роки, колгосп, хрущовські ці реформи, коли повідрізали городи, і за кожну яблуню треба було платити. І тьоті покликала, приїжджайте, Маня, із Сашиком, і бабуся ув'язалася на острів Сахалін. І ми там прожили, я закінчив там 4 класи. А в цей час там був вже капітан далекого плавання Олександр Іванович Матвієв. Він в Смельниччині закінчив одеську морехідку, і туди його направили як відмінника, бо він був, значить, неодружений. І от в один час, виявляється, ми там жили. Я був ще школярем, а він вже був капітаном. І зустрілися в Києві на творчому вечорі Павла Дворського, а він пише вірші і прозу російською, його перекладають, він організовує гастролі, він як людина Європи, то у Відні він, то на Кіпрі. От. І він мене запросив на Кіпр ось в 16-му році побути в листопаді. І ми ніколи не думали, що щось в нас вийде. Почали писати оповідання, я 5 написав, він 9, і я його переклав українською, він мене переклав російською, і вийшла така книжка «Островітяні», «Острів'яни», теж чернівецьке видавництво «Букрек». Я всі свої книжки видаю в Чернівцях. Чому? Бо Київ, воно то добре, але теж там добрі друзі, теж ледве не мої однокурсники, які по розподілі з Чернігівщини потрапив там. Зараз у них своє видавництво, Дарина Максимець Львівського, а Микола Максимець Київського. Тому оця дружба університетська нас тримає. Ваше серце Києву не належить. Києву
було, ну, безумовно, я родом з Новгорода Сіверського, з такого літописного краю. Ось недавно в мене вийшла пісня Ярославна, яка звертається до нинішніх поколінь, яка хоче омити рани тим солдатам, тим воякам, які воюють, і знов на Кручі вона там стоїть, такий сюжет виконує народна артистка України Світлана Мервода, я ще живий, поет-пісняр, і Леонід Нечепурук, відомий композитор, пише пісні на мої слова Олександр Швидкий, Каріна Карасьова, відома співачка, заслужена артистка, Віктор Шпортько, Олександр Василенко, дуже багато людей, Олег Дзюба, таких званням відомі в Україні. Тому воно, навіть проза переплітається з піснями. У мене є відеокліп і пісня «Українська ніч», присвячена Гоголю. «Острів Каплі» є присвячено Михайлу Коцюбинському. От я відео, я Каплі, мої знімки, і от як він вирушає, там зашифровані навіть кілька його творів. І от коли я закінчую виступ, лунає цей кліп, я проводжу інтерактивну гру. Вчора вона теж була. І я кажу, от які в твори зашифровані в цій пісні. Вони відповідають. Значить, а тепер давайте пройдемо по словничку Миколи Васильовича Гоголя, який він лишив для вечорів на хуторі біля Диканьки. Переклад і тлумачення українських слів, незнаних для російського читача. Що таке там скриня, що таке макогон? І серед школярів, серед дорослих, значить, починається така гра. Ну, хто виграє, хто найбільше дав відповідь на запитання, то я, значить, дарую якусь свою книжку. Так і вчора було в обласній універсальній бібліотеці імені Івана Петровича Котляревського. Олександр Васильович, дозвольте і вам подарувати від нашого телеканалу, а надто за любов до нашого міста. Дуже дякую. Чашку, да. Щоб ви згадували дуже дякую. Про нашу зустріч. А я думаю, що у вашому каналу має бути якась уже бібліотека. Так. То оці всі книжки, і Острів'яни, і Микола Гоголь, і ми всі я вам дарую, підпишу. Дякую. От, тим більше, там теж постає Микола Гоголь, це вже мій друг, знаючи моє захоплення, Олександр Матвєєв, вивів героя на прізвище дуже впізнаване Сашко Обабко, що він зустрічає Гоголя біля центрального храму у Лімасолі, а я Напа, і з ним розмовляє. Гоголь його там критикує, що ти назвав так «Між пеклом і раєм». Я кажу, то видавництво назвало, то не я. У мене буде інша повість «Сміх над вогнем». Він каже, ну «Сміх над вогнем» – це краще. Це вже не я пишу, а це мій друг Олександр Матвієв. Дякую вам за розмову. Дуже дякую. Я нагадаю, гостем нашої студії був український публіцист, прозаїк, журналіст Олександр Балабко. Дивіться телеканал «Центральний» і ви не пропустите нічого по-справжньому важливого.